Організатор забігу Любомир Борода говорить, щороку в компанії бородатих друзів відзначають цей день по-різному. Неділю назад я біжав. Тиждень тому я біг. В першу суботу вересня у всьому світі святкується День Бороди. Я щороку його святкую по-різному. Іноді влаштовую певні вечірки, іноді влаштовую концерти різних гуртів. А цього року я просто біг, і мені прийшла ідея пробігти з кимось, почати цей день з пробіжки. Я кинув інформацію до себе в Інстаграм, хто хоче, приєднуйтесь. Люди почали швидко приєднуватись, до вечора ми вже вирішили робити медалі. Учасниця забігу Ольга Голубенко говорить, просто вдягнути бороду Санта-Клауса було б банально. Тож заплела її із власного волосся. Шукати бороду якусь театральну – це дуже заморочитись треба. Попитала у знайомих – нема. Думаю, треба щось робити. Ну і вигадала так. Перша спроба трохи інакше виглядала, і я хвилин за 20 її зробила. Кілька днів тому друзі підтримали, сказали – так, давай, спробуй трохи інакше, і ось, будь ласка. Перед забігом учасники розминаються. Дивимося на цей стопістик і виходіть на носок. Стартують від пам'ятника адміралу Степану Макарову, який також носив бороду. Учасники пробігли верхньою набережною Інгульським узвозом до понтонного мосту. Через парк Перемоги до Інгульського мосту. Фінішують біля пам'ятника, подолавши 5 кілометрів. Тридцятирічний айтішник Денис Морозенко пробіг одним з перших. Нормас. Я на стадіончику біля дому бігаю, там десь 5-7. То тут норм. Ну, правда, поверхня така, знаєте, фіговенька. Ну, типу, як у всьому Миколаєві, тільки місцями трошки краще. Так сьогодні ж Всесвітній день боротьби за бороду і все таке. Тому, якщо в тебе є борода і ти можеш бігати, ти автоматично маєш бути тут. Кирило Герасименко говорить, поки тренувався до забігу, травмував коліно. Втім, пробігти зміг. З бородою чоловік нещодавно. Щось новеньке. Ось життя не було, не було, а тут думаю, дай хоч, може щось буде нормально. Мені подобається зараз. Таке, знаєте, більш мужнє обличчя таке. Ви ж не знаєте, де в мене там підборіддя, да? Ви ж не знаєте, а? Може воно таке і є. Після цього в мене дуже боліло коліно, але думав, вже не пробіжу, але пробіжав. Здолав власну дурницю, переміг, переможець. На згадку про участь у забігу всі отримали тематичні медалі. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.